Ми традиційно розповідаємо вам про нелегкі людські долі, про тих, кому не вижити без допомоги добрих людей. Саме у такій ситуації опинилася 16-річна українка Аня Карпенко. Уже кілька років вона у лікарняному ув'язненні. У дівчини тяжке захворювання крові, мєлодиспластичний синдром. Після років лікування стало зрозуміло, єдине, що може врятувати життя Ані – це трансплантація кісткового мозку. Ціна пересадки – 150 тисяч євро. І уся надія тільки на вашу небайдужість. Останні 6 років її життя не надто яскраве. Кожен новий день, як дві краплі води, схожий на попередній. Посмотрел в стенку, в потолок, прошелся на кухню, попил там чай, покушал, в игровой телевизор, вернулся обратно. І це ще найкращий розвиток подій. Бувають дні, коли фізично неможливо робити будь-що. Вже не раз лікарі в прямому сенсі боролися за життя Ані. Самое сложное, что было, это этим летом, это 3-4 месяца, ну и до сих пор, как бы мы продолжаем петь, это грибковый сепсис, заражение внутренних органов грибком, поражен пищевод, почки, очаги на почках, печень, внутренние органы. Все болит, кости, живот, спина, все дает о себе знать и слабость. Постоянная слабость. Утром просыпаешься, встал с кровати, такие головокружения. Зараз Аня вчиться в 11 класі. Втім, коли востаннє сиділа з усіма учнями на уроці, вже навіть і не пам'ятає. Хочеться, як ні странно, ходити в школу. Хочеться прийти, посидіти, там уроки ті ж пописати, поговорити з кем-то. Коли дозволяло здоров'я, я приходила в школу, сиділа там віддільно з вчителями, займалася, а зараз вже навіть такої можливості немає. Ось так ця тендітна, майже прозора дівчинка живе роками. Її організм повільно та болісно руйнує так званий мєлодиспластичний синдром. Хвороба поступово знекровлює Аню. Клітки абсолютно всіх кровотворних ліній, лейкоцити, гемоглобін, тромбоцити, производяться з определеними поломками. Тобто мало того, що їх мало, це, во-первых, то есть низкие лейкоциты, низкий гемоглобин, низкие тромбоциты, плюс даже те клетки, которые рождаются таким дефектным костным мозгом, они еще неадекватно выполняют свою функцию. Единый выход для Ани – трансплантация кісткового мозку за кордоном. Як не дивно, такий серйозний вирок лікарів мама Ані сприйняла з радістю. Я обрадовалась, коли це сказали, тому що жити вже в лікарні, продовжувати – це просто невиносимо для неї самої. Операція коштуватиме 150 тисяч євро. Звісно, у родини таких грошей немає. Утім, поки необхідно зібрати принаймні 35 тисяч євро на типування Аніного кісткового мозку та пошук донора. Ці гроші потрібні негайно, адже в Ані не так багато часу. Это заболевание может трансформироваться либо во вторичный миелоидный лейкоз, либо, к сожалению, обеспечить пациенту фатальную инфекционную ситуацию. Прогноз заболевания у нее для жизни без радикального метода терапии, которым является пересадка костного мозга, абсолютно неблагоприятный. А пока что Аня рятується від нестерпної лікарняної буденності малюванням. Я забываю просто обо всем. Я вот полностью вникаю в рисунок, в то, что я хочу нарисовать, как у меня это получается, не получается. Я просто так, какой-то капсуле я нахожусь, и ничего вокруг нет, я просто рисую. Вона мріє стати професійною художницею, щоб своєю творчістю нагадати людям, як важливо цінувати життя. На самом деле, немногие люди понимают, как хорошо жить вообще. На свете, на этом, не знаю, как это прекрасно. Когда сидишь здесь заперти, хочется пожить нормальной жизнью, хочется рисовать эту жизнь, всю эту природу, людей, всех, даже этих животных. Щоб колись побачити світ очима Ані Карпенко, зараз необхідно не бути байдужими та зібрати гроші на порятунок її життя. Ксенія Поважна, Роман Пух, Перший національний. Ще раз нагадаю, телефон мами Ані Вікторії 093-433-0517. Якщо ви можете допомогти, бодай чимось, обов'язково позвоніть.